Привіт. Як у вас справи? Як настрій? Чи осінь впливає на хандру? Я собі все задаюсь питанням, чому Україна така бідна, а українці бідні? Бідні чи дурні? І не знаю на нього відповіді. Ось 3 роки, як у нас новий президент, 3 роки, як у нас новий парламент, 3 роки, 2 роки, неважливо, скільки у нас новий прем'єр. Чи стали українці жити краще? Ні. Чи стали ми заможнішими? Ні. Свині у корито змінилися, а корито залишилося те саме. Система та сама. Ми не стали жити краще, і коли станемо, не знаю. Включаєш новини, там влада хизується тим, що в нас економічне зростання. 1,7% зростання економіки за рік. І вони цим пишаються. При цьому інфляція в Україні, скільки там, 8%, чи 10, чи 12, вона більше за це економічне зростання. З таким зростанням, як ви думаєте, з 2% економічного росту в рік, скільки років ми будемо доганяти, наприклад, Польщу, від якої, про яку говорять, що, про нас точніше говорять, що Україна – це Польща 20 років тому. А Польща – одна з найбідніших країн Євросоюзу. Можливо, років через 50 ми не здоженемо Польщу. Скільки мені буде через 50 років? Мені буде майже 80. Набридло чекати, коли в цій країні стане краще. Коли ти будеш відчувати себе людиною. Песимістичний настрій. Батькам нашим вже немає часу чекати. Людям мого віку також немає часу чекати. Але влада цього не розуміє. Вона нас приймає за якихось ідіотів у розмові сталих. Нам розповідають про якісь здобутки, реформи, але ти не відчуттями, не гаманцем, не рівнем свого життя не відчуваєш, що щось змінилось в кращу сторону. І хоча навколо нас сучасні магазини, айфони, макбуки, дорогі тачки, інтернет з безлічю можливостей, я себе часто відчуваю, що наче застряв в Радянському Союзі. Хоча я там жив всього-навсього 1 рік. І не маю пам'ятати, як він виглядає, але ще з розповідей, фільмів, фотографій, відео. Сьогодні ходив на Укрпошту забирати посилку, яка прийшла мені з Китаю. Сьогодні вівторок. Посилка прийшла ще в суботу в моє місто. Якесь центральне відділення, і потім в суботу вона була, за інформацією в системі, в суботу вона була відправлена цього центрального відділення у моє відділення поштове, яке біля мене. А смс-ку про те, що вона надійшла, я отримав тільки сьогодні вранці. Я приходив перед тим за нею, тому що я знав, що вона була вже відправлена, сказала, що її немає. Приходив в суботу, приходив в понеділок. Мені теж сказали, що немає. Сьогодні прийшла смс-ка, я прийшов, вона вже є. Але Укрпошта. Моя улюблена Укрпошта. Там є 2 каси. З яких працює лише одна. Другі написано, каса не працює, касира немає. Чи він захворів? Чи звільнився? Не знаю. Раніше було 3 дівчат, так мінімум. Одна в другої вчилася. Зараз цих 2 немає, є лише 1 з 3. І в касу стоїть черга 20 людей, хтось по питанням поштовим, хтось по питаннях звичайних квитанцій, комуналки. Люди ще до сих пір ходять з квитанціями і платять їх через пошту. При тому, що пошта бере нефігові комісії по 4,5 гривні за телефон, за квартплату, за газ 35 гривень і так далі. Ось це черга, повільна робота, відсутність чогось нового. У наших Укрпошт немає банківських терміналів. В Укрпошті неможливо розрахуватися карткою, не приймають тільки готівку і монетки. На монетки в них самих цих монеток часто не буває, решту не дають. І ти не завжди можеш їм дати. Картки вони не приймають. Обладнання, на якому вони працюють, воно це клавіатури, яким років по 10, і монітори, які, мабуть, років теж по 10. Добре, що ще не по 20-15, не LT-монітори, хоча, можливо, десь є такі. І ці апарати, які друкують папір, вони теж мені якісь
90-х років. Куди йдуть прибутки, я не знаю. Але на дверях моєї Укрпошти постійно висить оголошення, що на роботу потрібні листоноші і касири. Щось так само, як у тебе. Маленький приклад, як і Укрпошта. Я питав у них, коли виселився термінал, дівчата, мені посміхнулося, промовчали. Реформи туди не йдуть. Загалом все якось гірше і гірше, люди бідніше заробляють, менше. Більше всього витрачають на їжу, на продукти, на комуналку, далі ще залишається вже на якісь свої інші потреби. Доходи людей попадали. Я знаю людей, які раніше заробляли краще, зараз вони перебиваються з води на хліб. Я розповідав вам вже, що в мене є друзі, які поїхали в різні країни працювати і жити, поїхали з України. Вони не повернулися, і таких стає більше. Ще один близький друг сказав мені, що і він збирається їхати в нашу найближчу сусідку Польщу працювати, аби заробити гроші, аби купити собі однокімнатну квартиру. Але зрозуміло, що їде він туди не від того, що тут йому солодко, і не від того, що тут він сам може купити собі таке житло. Тому що мало хто в Україні може собі придбати і житло, і автомобіль. Речі, які необхідні, не є розкошю, у нас вони є розкіш. Те, що в сусідній Польщі називається просто транспортним засобом для пересування, у нас це якась розкіш. Я, купуючи автомобіль, зіштовхнувся з цим. І знаю, чого вартує зібрати гроші, аби купити автомобіль. Наскільки це непросто. Наскільки непросто їх заробити, зібрати і купити. Я не знаю, коли стане краще. Я вже не один раз це казав і повторююся. Я не бачу світла в кінці тунелю. Зарплати мізерні, багато людей працює нелегально. Цих зарплат на життя не вистачає, люди працюють часто не на одній роботі, часто шукають якісь додаткові підробітки, а також такі надходження доходів. І сам я не виключення, також зіштовхнувся з такою ситуацією. Пенсіонери наші живуть в злиднях, вони не можуть собі купити елементарні продукти, які потребують, ліки, платити комуналку, купити собі якийсь одяг, щось краще, щось те, про що мріяли, але відкладали на потім, тому що тоді було не на часі, не вистачало грошей, а зараз так само, грошей не вистачає. І вони йдуть, беруть сьогодні, я був сільпо, бачив, як пенсіонери купували, там була якась акція, близько 30 гривень за кілограм свиняча печінка. Заморожені такі великі кубики, їх брали, троє пенсіонерів брали в той момент, коли я стояв за ними в черзі. Тому що акція, тому що дешевше. А що їсти ті свинячі печінці, я не знаю. Для мене печінка з точки зору біології – це фільтр. Фільтр тварини, фільтр людини, фільтр істоти. Як у нас печінка фільтр, так і в сині печінка фільтр. Фільтр, який фільтрує кров від токсинів, від всяких поганих штук. І для мене їсти фільтр – це якось дивно. Я не розумію, що корисно в тому, що ти будеш їсти фільтр. Це як взяти будь-який інший фільтр, фільтр для води, чи фільтр у вашій машині, чи фільтр з кондиціонеру, і теж їсти. А там вже нічого поживного, там навпаки, весь бруд, бактерії, щось погане. Але люди через злидні змушені купувати. Як є курячі лапки, яких немає м'яса, одні кістки і шкіра, шийки. Також типові набори – це скелети, курки, на яких де-не-де є якісь там пару грам м'яса. Бульйон воно ж, хіба що. З цього хіба що можна зробити бульйон. І все, але ти водичкою не наїсишся. Так живемо. Філе скільки у нас? 100, свинина більше 100, 120, мабуть. Твердий сир від 150. Цукерки нашого президента Рошен також із 150. Хлібчик сьогодні купував 12 гривень, буханка 700 грам. Якось так. Я не бачу перспектив для молоді в Україні, я не розумію ці заклики, щоб народжували молоді люди дітей. Бо в нас зменшення населення, в нас не 52 мільйони, 42, чи щось близько того. Стає їх менше. А кому народжувати, як їх виховувати, за рахунок чого? Познайомився з дівчиною. І вона мені говорить, що їй 20 років, що вона хоче їхати в Польщу, аби заробити гроші, щоб тут в Житомирі придбати квартиру. Сама вона не з міста, а з села. У мого друга батько працює з бригадою будівельників на Мальті. Інша моя подруга знаходиться в Хорватії,
Вона працювала деякий час, їздила на заробітки в Фінляндію, збирати там якісь овочі. Потім вона знайшла собі роботу щось типу офіціантом чи стюартом на круїзних лайнерах. Поплавала там, познайомилася з чоловіком хорватом. На ньому одружилася, зараз ним живе в Хорватії. Також уїхала з України. Моя кума, тобто дівчина, з якою я хрестив свою племінницю, вона має доньку, але вона її кинула на свою матір. Сама поїхала в Турцію. Доглядає в Турції дітей якоїсь російської сім'ї, точніше. Не якоїсь, а російської сім'ї. І так далі. Це все реальні історії, я не видумую. Однокласники є, які кудись поїхали. Є ті, хто хочуть поїхати, є ті, хто вагаються, є ті, кому немає з ким, самі не наважуються. Українці виїжджають з України, покидають Україну. Хто тут залишиться, я не знаю. Місто, моє місто Житомир, воно зараз перетворилося на місто, суцільне місто аптек, які відкриваються в одному кварталі по декілька, прямо одна поруч з іншою, через стінку. Місто секонд-хендів, яких вже, мабуть, більше, ніж аптек. Або рівно ж тільки. А також місто гральних автоматів. Всюди, де були у нас раніше банки, які Гонтарева позакривала, то й там Платинум банк. Всі, ну всі, скільки там було їх закрито, багато їх закрито. Більше десятка. У тих всіх приміщеннях зараз відкриті гральні автомати. Навіть в центрі міста був паб, в принципі популярний, він там працював не один рік. І він якось став неприбутковий. Паб закрили і на приміщенні, де був паб, тепер також гральні автомати. Ці комп'ютери, які називаються «Твоя перемога» від цієї лотереї МСЛ, де чоловіки, дурні чоловіки, йдуть і просирають зароблені гроші, зароблені на роботі, які вони мали би принести в сім'ю. Хлопці, чоловіки, одружені, просирають там свої гроші. Також на цих приміщеннях висять оголошення про те, що вони беруть молодь на роботу, працювати касиром, адміністратором залу, щось таке. Ось Житомир – це зараз суцільне місто аптек, скелхендів і гральних автоматів. Вони всюди, один за одним, і всі хочуть залізти в наш гаманець, взяти наші гроші. Покласти туди ніхто не пропонує. Роботи такої, щоб тобі вистачало зарплати на утримання не тільки себе, але й другої людини або вас трьох з дитиною, таку роботу знайти важко. І щоб при цьому ти працював там не 12 годин на день і не 7 днів на тиждень, а люди працюють і так. І ті, хто в Польщу їдуть, я знаю, їм там теж не солодко, і вони теж працюють, багато хто, по 12 годин. Обіцяють одні гроші, отримують інші. Той, хто знаходить роботу через фірми, він віддає частину заробітку фірмі. Українці їдуть в Польщу на заробітки, поляки їдуть в Німеччину, Англію та інші країни, навіть на інші континенти, також на заробітки. Або просто жити, шукати кращого життя. Якось років 10 тому в мене взагалі не було таких думок. Видно, ми дорослішаємо і наш світогляд змінюється. Як ви думаєте, чи станемо ми жити краще? Пишіть в коментарях.